Добрий день, мої дорогі друзі. Гарного дня усім. Дивіться, яке сонечко, яка гарна погода, які хмари гарні. Бачите? Мої друзі, підписники всі. Вітаю всіх із Днем закоханих. Бажаю вам справжнього кохання, взаємного. Хоча б чуточки поваги, доброти, розуміння. Мирного неба, будьте щасливі, на все добре. Я вже сходила по своїх справах, узнала там, вирішила. Бойко, я ваших совєтів не питалася і тільки одного не розумію, не розумію, якого хрена вас занесло на мій канал. Якщо вашій жінці треба виспатися, проспатися, то скажіть їй, нехай не проспиться разом з вами, бо ви явно, мабуть, після вчорашнього з глузду з'їхали. Мені не треба просипатися і як просипатися. Проспатися мені не потрібно, тому що я не п'ю і мені все нормально. Не доведі Господь, щоб ви були не виспані через проблеми, які у нас в сім'ї, через хворобу. Дай Боже, щоб у вас були здорові діти, ваші рідні, все у вас було тільки якнайкраще. Не доведі Господь, бо не дай Бог станеться ось наподобі такого, то ви зовсім будете говорити по-іншому і не будете яд свій пускати і гадость говорити. Так що, явно ви, мабуть, не нашої нації. Негатив тільки у блоці. Ви у блоці. На все добре. Прийшла, дай сіла знову. Це так гарно. Заходила я до дівчин своїх. Трошки постояла. Боюся вже по сторонах, дивлюся, мої хороші. Так дивлюсь на мене, думаю, що вона себе знімає, чи це вона нас знімає. Вони ж, ну коли телефон, то вони ж думають, як я його так держу, то значить, може я когось знімаю. Там. Купила я сьогодні таку ось маску тонірующа, бачите, масочка така. Я не знаю, чи вона мені що поможе. Ванільне небо. Ось бачите, така масочка. Дуже гарно пахне. Її тут багато. Її можна, типу, тут три способи використання є. Є як бальзамополаскиватель, як маска і як можна не змивати. Просто помили, нанесли на кінчики. І все. І посушили. Ну, тут там лав ходить. Такі, ну. Я дивилася, що хвалять. Ну, я хотіла таку бутилочку з дозатором, там 10 у одному. То дуже гарно кажуть, волосся, коли переведене, то виходить, що дуже тоді стає воно таке м'яке, м'яке і слухняне. Зараз вам покажу. Все нанесла на півчаса, поставила таймера. Я тільки можу розчесати ось тільки тут. Питалась його розчесати там. Це жах. Просто жах. Бачите? Оце так. Сивина є, то є. Яке є, то є, то своє волосся. Або якимись натуральними. Як я покрашу волосся? Я тільки можу зробити його темним, мідним, чи каштановим, чи чорним, чи русим. На що мені чорне? Мені не йде чорне. Ну, тепер ось так сталося. Тепер треба маски, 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 щоб хоча б трошки поправити. А якщо менше було тримати, то тоді нічого не допомагає тоді. Воно таке стає, як ріже пасмо. Воно таке в мене стало якесь темне, ще хуже. Це, мабуть, ванільне небо мені взагалі не треба. Це треба якесь як серебро, платіна, щось отаке треба. Я бачу, що. Ну, один раз попробую, а там буде видно. Зараз скоро пойду змивати.
Змию і придеться все одно, я маску зроблю, масочку ще. У мене є бальзам, ополаскиватель і є ці такі термозащита, у мене це все є. Ну, щоб розчесати волосся, мені треба бальзам. Бальзамом не буду, зроблю просто маску. Там, при тому, три їх, три в одному. Ну, таке го. Таке ламке, сухе волосся. Ну, ось я нанесла маску. 10 хвилин побуду. Ще минути? Ні, то я вже змила. Я 20 хвилин подержала і все. Цю маску, краску. А це я маску цю нанесла. Фруктіс. Ну, такі. Ну, треба, може, по чуть-чуть наладяться. Не знаю. І тут мені здається, що ця сторона длінніша, щоб прийдеться самі підрізати. Ось так. Чуть-чуть длінніша сторона. Може так, голову якось так нерівно держала, коли стригли. Та й так, може, вийшло. Зараз змию і все. І посушу. Спреєм попшикаю. Термозащита. Тому що буде косамка. Капець. Бачите, які вони. Таке в когось є. Що такого нікого немає. Я їх ось так роблю, щоб легенько. Та не треба тут. Я бачила, що одна показувала в тіктоці. Вона геть аж тако туди декорні натирала. Я тут так. От тут у мене теж воно як спаляне. То що ж тут кінчики? Толку, що одні кінчики? І що? Голова тріщить, красна. Ой, оця маска. Тонік. Я вам скажу, що тут нічого. Зараз я переключуся. Нічого зовсім не самітно. Ось, дивіться. Це та маска. Ванільне небо. Воно ж виходить, що якщо ти її наносиш, то воно стає нібито таке, знаєте, як трошечки, як розовінка є. У мене нічого немає. За що того, мабуть, немає, що у мене нечистий блонд. Коси. У мене ж мелірування. Хоча тут вже стільки разів його мелірували, і цей раз вона взяла густо. Що? Тут бачите, як? Ну, мені хоча б, щоб не було тих таких рижих відтінків пігментації. І я вам скажу, я нічого не замітила, але я щось так дивлюся, в мене нібито якось як колір як помінявся якийсь, я не знаю, не можу приділити, нічого тут розового немає. Трохи засвічується. Ну і я його змила, оте все, масочку тоніка, і нанесла свою маску ту, фруктіс. Походила я і може минут 10, не більше. Да, тобто туди наставила камеру. І в мене ось ця сторона тоншенька, бачите? Бо я на їй сплю. Я на їй сплю. Це мене ось. Ж бачите? Там резіночок багато. Маленькі. Різні такі резіночки. Ну і ось таке волосся. Ой, ззаді ще є резинка. Думаю, що це не можна. Господи. Ось, бачите, які коси. Ну, трошки результат є. Що там казати? Є. Даже ви самі подивіться, які коси. Знаєте, скільки зараз стрижка? 200 гривень стрижка. Нема різниці. Кінчики одні підрізали і чолку. Оце 200 гривень. Кроме покраски, кроме мелірування. Бачите? От я ось дивлюся і дивлюся, що ну, волосся, ну, дивіться, яке воно. Ну, реально, що?
Я собі ще одну маску куплю і буду спасати волосся, щоб воно хоч трошки ожило, хоча б і спасти те, що є. Поняли? Обов'язково. Тому що не пійде, мої хороші. Я колись була, ну, там зробили меліорування чи покраску, я розчистую, розчисати не можна. Ніхто мені нічого не сказав. Я, ну, як помию, воно така пакля, тако дибом все стоїть, я не можу ради дати. І потім уже дійшло до тих пір, що воно тако сипалось, сипалось, сипалося, тако, знаєте, сипеться все. Так не треба, не треба так допускати. Так що, маски, маски, хоча б, щоб...